В РФ почали оголошувати перші так звані результати псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти заявляють, що загальна явка учасників фейкових референдумів у терористичній ЛНР склала 92,6%. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Пропагандисти фальсифікували дані та повідомляють, що більшість жителів окупованих територій України хочуть приєднатися до Росії. Окупанти намалювали такі цифри. По Запорізькій області за приєднання до Росії 98,19%, по ДНР за 97,91%, по ЛНР 97,82% і по Херсонській області 96,97%. Так званий підрахунок голосів триває.